Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. 107-й день війни. Це багато крові, бруду, горя і трагедії. Але разом з тим війна – це мужність, спротив, сила духу і витримка. Як би тяжко не було нашим захисникам на лінії фронту, вони відстоюють кожен клаптик української землі. Вони вже довели, що друга армія світу – це міф. Ми вистоїмо та обов'язково переможемо. А про головні події на цю годину – далі. Сьогодні над Дніпропетровщиною наші військові збили ворожий безпілотник. Це вже 9-й розвідник агресора, знищений у небі над областю. Його уламки впали на Полтавщині. Проте ніч і ранок в області були тривожні. Десь о 4-й ворог завдав ракетного удару по Дніпровському району. Постраждало одне з аграрних підприємств. На місці рятувальники виявили уламки рашистського снаряду. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Неспокійно було і в Криворізькому районі. Окупанти з далекобійної зброї обстріляли 3 громади. Орки поцілили по прикордонних територіях Широківської громади. В Апостолівській влучили в гараж та господарчу споруду. На щастя, людей не зачепило. Водночас сильно дісталося Зеленодольській громаді. Також була обстріляна Зеленодольська громада, населений пункт Велика Костромка. На жаль, є руйнування, є влучання в інші будівлі, а також поранена жінка. Їй надали медичну допомогу, наразі її життю нічого не загрожує. Ось такі негарні новини за цю ніч. Нарешті територія, все спокійно, все під контролем. Сліди від осколків на покрівлях, парканах, приватних оселях, багатоповерхівках, церквах та школах. Криворізький район Дніпропетровщини найбільше потерпає від ворожих обстрілів. Ворог б'є по цивільних об'єктах. На сьогодні від ударів ракет і касетних снарядів зруйновано та пошкоджено вже 179 житлових будинків, 2 школи, дитсадок і лікарня. Через це 2 території – Зеленодольська та Широківська, по яких рашисти гатять практично щодня, у переліку громад, що постраждали від російської агресії. Ворог обстрілює їх з ураганів, смерчів та забороненими фосфорними снарядами, кажуть у Криворізькій районній військовій адміністрації. Найбільше страждають Велика та Мала Костромка, Мар'їнське. Ці села межують із Херсонщиною, де йдуть активні бої. На жаль, у районі загинули 6 людей, ще 7 поранені. А 15 тисяч місцевих через постійну небезпеку залишили свої домівки. Причина займання – не ворожі прильоти. Сьогодні зранку під час тривоги у пабліках з'явилася інформація про масштабну пожежу у Дніпрі. Свідки писали також про клуби диму. У ДСНС області повідомили, сильне загоряння сталося на підприємстві з переробки вторсировини. Спалахнуло на відкритій території. Підприємство займалося переробкою пластмаси у гранули. Пожежа виникла поряд з виробничим цехом. ДСНСники боролися з полум'ям більш як годину, жертв немає. Однак вогонь пошкодив приміщення, згоріло обладнання. В роботі на місці було встановлено, що пожежа виникла на підприємстві та охопила площу 200 метрів квадратних. Залучалося 6 відділень техніки ДСНС та 46 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. Пожежа ліквідована о 4-й годині 55 хвилин. Знешкоджує сам і навчає берегтися інших. Чотирилапий рятувальник чернігівських ДСНСників «Пес Патрон» разом зі своїми колегами продовжує навчати мінній безпеці дорослих і малих. Бо російські окупанти залишають на українських землях чимало вибухонебезпечних подарунків. Корисні відео рятувальники викладають на своїй сторінці і нагадують, як себе поводити у разі виявлення фугасних протипіхотних мін. Нагадаємо, з перших днів війни хвостатий рятувальник «Патрон» допомагає знешкоджувати небезпечні предмети. На його рахунку вже із сотню таких боєприпасів. Це поширений тип мін – фугасні протипіхотні, або ж в народі – метелики чи пелюстки. Деякі з них мають механізм самоліквідації, тобто можуть вибухнути самі і в будь-який момент. Міни зовсім невеликого розміру – з долоньку. У пластмасових корпусах – зеленого або коричневого кольорів. Зона ураження такої міни – 10 метрів. А трапляються зазвичай вони саме там, де були бойові дії або ж велися обстріли систем залпового вогню. Через маленький розмір та колір їх доволі важко розрізнити в траві та кущах. Іноді їх навіть знаходять в домівках.
Патрон допомагає Україні не лише знешкоджуючи вибухонебезпечні предмети, а й своєю популярністю. Так у Львові виставили на продаж собачу миску, з якої пив воду патрон. В оголошенні йдеться ця миска з кафе, де чотирилапи сапер відпочивав з родиною. На мисці ім'я рятувальника та герб України. За посудину просять 15 тисяч гривень. Продавець Анатолій пообіцяв, усі виручені гроші пожертвує ЗСУ. Руський воєнний корабль – все. Сьогодні останній день продажу марки з потопленою посудиною. Придбати марки можна на обласних поштампах, у сільських відділеннях та на онлайн-платформах. Щоправда, через шалений попит діють обмеження – 2 аркуші та по 5 конвертів і листівок в одні руки. Разом з марками можна придбати і мерч від «Укрпошти». Це брендовані футболки, світшоти, кепки та магніти. Нині «Укрпошта» розсилає попередні замовлення, закінчити планують до четверга. Частину коштів з онлайн-замовлень передали на благодійні проєкти та підтримку ЗСУ. Майже 300 кілометрів на велосипеді. Стільки подолав Андрій Чумічов, мешканець Константинівки Донецької області. Чоловік за 2 дні фактично без їжі доїхав до Дніпра. А все, аби якомога скоріше вибратися з-під постійних ракетних та мінометних обстрілів. Як витримали шлях велосипедист та його двоколісний, наша Ольга Величко розпитала. Цей велосипед у прямому сенсі став рятівником для пана Андрія. Виїхавши з Костянтинівки до Дніпра, чоловік на ньому подолав 282 кілометри. Каже, як почув черговий вибух неподалік від свого будинку, без вагань вирішив евакуюватися. Розбомбили у нас 3 школи, були авіаудари, поліцейський участок теж розбомбили. Ми на 5-му етажі живемо. Может в крышу пролететь или еще куда-нибудь без предупреждения, чтобы наверняка уже, чтобы живых остаться выехал. Чому саме велосипедом, Андрій каже, просто не хотів займати чиєсь місце в евакуаційному автобусі. Мені так цікавіше, ніж на автобусі. Рушив у дорогу Андрій 30 травня, а 1 квітня вже був у Дніпрі. Позаду майже 300 кілометрів. Отак я їхав, бутилка з водою у мене. Була, взяв зонт на случай дождя. От. І насос. Чоловік не знав, чи надовго він їхатиме до Дніпра, тож із собою взяв теплу куртку, взуття та трохи харчів. Пив воду, їв сухарі. Аби не гаяти часу, зупинявся лише, аби поспати. Ночував на зупинках. У Костянтинівці в Андрія залишилися дім та мати. Не захотіла виїжджати. Говорить, в незнайомий город, без грошей, без нічого, на одній пенсії тільки. Проїхати пекло у Донецькій області двоколісного вистачило, а от на під'їзді до Дніпропетровщини велосипед здався. Спочатку поламалась перша педаль, ось ця, з лівої сторони. Потім відлетіла друга педаль, з правої сторони. Заїхав на ночівку вже, ну, ночі вже, вечором. Я ліг спати, проснувся утром. Розбортував колесо і почав клеїти його. Проволокою пробилось 3 дірки в мене в кабері. І 3 дірки протерлося самі спіці. Далі кожні півгодини Андрій підкачував велосипед. Насос дали йому добрі люди з Миколаївки вже в нашій області. Цікаво, що купив собі велосипед Андрій за 2 місяці до війни. Каже, хотів влітку на ньому їздити на роботу. Та навіть і подумати не міг, що цей двоколісний врятує йому життя. Його хортиця за ці 2 дні поїздки стала для нього такою рідною. Проте залишити собі велосипед Андрій не планує. Я б це продав би, віддав би гроші волонтерам, щоб допомагали людям. Копійка, хоч ніяка копійка. Зараз на меті в Андрія знайти в Дніпрі роботу та житло, поки чоловік зупинився в шелтері. А все, про що мріє, це скоріше побачити матір та рідну Костянтинівку під мирним українським небом. Повертатися додому планує не інакше, як велосипедом. Ну, якщо в автобус візьмуть, в автобусі, а якщо не візьмуть, на велосипеді доїду. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Медаль та особистий рекорд. Дніпрянка Ганна Рижикова завоювала бронзу на етапі Діамантової ліги в Італії. Це п'ятий поспіль п'єдестал пошани для легкоатлетки на турнірах цього сезону. Рижикова подолала дистанцію 400 метрів з бар'єрами з найкращим власним часом сезону. 54,50 секунди. Переможницею забігу стала нідерландка Фемке Бол. Вона випередила Рижикову майже на 1,5 секунди. І ще одна інформація на сам кінець. Сьогодні у Дніпрі на станції метро «Вокзальна» відбудеться благодійний концерт українського гурту «Танок на Майдані Конго». Це вже другий виступ із серії «Без віз, без війни». Початок о 18:00, вхід вільний, але кожен може донатити кошти за QR-кодом, що буде на сцені. Всі виручені гроші на допомогу ЗСУ. А я з вами прощаюся. До зустрічі у наступному випуску новин. Дивіться відкритий. Слава Україні!